Таїнство обмивання ніг у храмі преподобного Амфілохія Почаївського у Великий Четвер. Очищення душ наших, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу. Оголили ноги для проведення чину обмивання і наші захисники. Я не тільки сьогодні, в церкві я постійно стараюся по можливості. Ну і сьогодні такий день, Чистий Четвер, як ви знаєте, перед розп'яттям Христа. З якими познаємось ми? Завжди з Богом. І Бог завжди з нами. Якщо хочете наперед, перемога буде за нами. Також Чистий Четвер, хочеться очиститись перед майбутньою перемогою, скажімо так. Постоянно, коли заходжу до церкви, якесь таке воодушевлення, не дуже часто, по праздникам Пасха, да, якби такі важливі свята, я завжди стараюся йти до церкви. Як Ісус Христос умивав ноги своїм апостолам у Страсний Четвер, так умив ноги героям єпископ Ужгородський і Закарпатський. Владика Варсонофій каже, це для нього велика честь. Як приклад смиренності і вдячності від всієї нашої громади Православної Церкви України на Закарпатті, нашим військовослужбовцям за те, що вони охороняють нас, наш спокій, нашу державу від вторгнення Російської Федерації. Тобто сьогодні вони є вищими за багатьох з нас, бо вони ціною власного життя, без перебільшення ціною власного життя захищають нас. Тому не тільки їм ноги потрібно умивати, а як казав Петро Господові, і руки омий мені, і голову теж. Тому і вони цього сьогодні достойні були. І я пишаюсь тим, що сьогодні зміг, по прикладу Христа, омити ноги нашим військовослужбовцям. Не тільки військові. Чимало вірників зібралися з самого ранку у храмі на святкову літургію. Страсний Четвер – це один з величних днів у християнстві. Сьогодні ми згадуємо День Тайної Вечері, день даття Господом нам великого таїнства Євхаристії. Тобто сьогодні заснувалася Євхаристія, новий завіт в Його крові, Його тілі, яке Він дав усім людям, в першу чергу апостолам, а потім усім нам, яке ми звершуємо по сей день. У такі важкі часи для України духовенство краю своїм прикладом показує і нагадує закарпатцям про покликання служити своєму народу, кожен на своєму місці, наближати перемогу і процвітання батьківщині.